Емілечка, вчора начался, а заканчивается... Дуже смачне. Дуже вкусне вино, дуже вкусне вино. Смак та аромат закарпатських вин дійсно неповторний, кажуть гості фестивалю. Сухі, десертні, напівсолодкі. Білі, рожеві та червоні. Кожен обирає те, що до вподоби. Мені кажется, из-за того, что здесь вырощивается виноград собственный, то есть вино должно быть вкусным и хорошим. На самом деле я люблю, и надеюсь, может мне кто-то посоветует, я люблю сухое вино красное. Вот насколько местные виноделы делают такое вино. Вино дуже смачне. Взяли додому декілька видів. Смачні дійсно вина. Бограч дуже класний. Ось там. Когда приезжаешь в какое-то любое место на Закарпатье, везде там есть какое-то свое вино интересное. Поэтому вот хотим сегодня здесь все изучить, как здесь, какие вина и вообще, что это такое закарпатское вино. Найголовнішим фактором при виборі сонячного напою є індивідуальні смакові вподобання кожної людини, кажуть винороби. Загально мене 80% біле вино і майже 80% сухе. Цього року учасники червоного вина пропонують гостям свята як свої найвідоміші сорти, так і дивують новинками. Ми крім тих відомих, знаних в Мукачеві, мукачівцями, гостями Мукачева вин, зараз привозимо ті вина нові, які вступають в плодоноження. Це австрійський Дорнфельдер. І з ними, з цими австрійськими сортами, ще є 4 сорта, які вже дають перші, вони вже 6-й рік їм, і дають перші вже. Цим я дивую тут українців, тут мукачівців. В цьому році це зроблено з 3 сортів вин. Це Каберне, Мерло і Одеський Чорний. Є у нас зараз дуже хороше вино, це десертне авторське вино «Біла принцеса». Жоден фестиваль червоне вино не обходиться і без традиційного глінтвейну. Цей глінтвейн робиться з червоного сухого вина. Додається мед по вкусу, лимон, куриця, гвоздика, яблуко. І підігрівається на вкус такий. Смотри, який вкус. Ну, я грію до 50 градусів вина. Туристам нравиться. Треба би сніг, щоб було краще. За келих вина в середньому просять 20 гривень. Приблизно стільки ж коштує і глінтвейн. Поласувати на фесті можна і традиційними закарпатськими стравами. Ціни практично не відрізняються від минулорічних. Придбати тут можна і сувеніри, вироби хендмейд, медову продукцію. Цього року винний фест буде тривати 6 днів. Перші дні свята відвідувачів не так багато, як хотілося б, кажуть учасники винного свята. Однією з причин називають віддаленість фестивального містечка від центру. Я думаю, що п'ятниця, субота, неділя буде більше народів, більше туристів. Коли було ще раніше в центрі, то теж було дуже прекрасно. Знаєте, як вам казати, що людям треба привикати, центр є центр, але хто-небудь гуляв трохи, знаєте, що в самому центрі завжди щось зупинялися, випили, поговорили з друзями, ну і так далі. Такої ж думки дотримуються і самі мукачівці. Як на мою думку, в центрі було цікавіше. Люди, якщо було, йшла в центр, чи на ринок, чи куди, то було по дорозі. А це вже трошки збоку і треба час виділити, щоб сюди приїхати. Переможців червоного вина оголосять у неділю. До слова, 11 січня міжнародний фестиваль вина стартував і в обласному центрі Закарпаття. Офіційне відкриття відбудеться у п'ятницю. Тривати свято буде упродовж 4 днів, аж до Дня Василя. Запрошую вас в Ужгород на фестиваль вина, де будуть представлені винороби із Закарпаття, а також з сусідньої Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі, Македонії –